いいな、当ててや。よかった、当ててさ。ちょっと待って。バレリータ的にさ。バレリータ的にさ。Да-да, без сигнализации. Нема ни интернета, ни связку. Але клёво. Привет. Привет. А что ты делаешь? На типе ванны идем. Да, какая высота? 2020 метров. Важко, какашка? Важко? Важковато, конечно. Фух. Але надеюсь, погода не нас не поверне, и мы нормально поднимемся, и будут фотографии с обсерватории Острогожской. Ага, есть. Да, я тоже поднимаюсь. Угу. Привет, Ін. Привет. А ти зараз де прогулюєшся? Я зараз йду по Чорногорному, Чорноліжському хребту. Ага. А яка мета? Мета – обсерваторія на горі Плік-Іван. О, нічого собі. Це, в принципі, достатньо складно. А що, так от, типу, ну, так от ідеш, береш, так? Так, іду, і так класно. Піднімаєшся, ага. Трошки важковато, маршрут не дуже легкий. Але мені подобається. Круто. А як саме почуття? Повітря хватає, щоб дихати? Так, ну диво взагалі ніяких проблем з повітрям. Ага. Трошки втома в ногах є, не привичка. Але велоспорт, рулить. Юху! Серце крепке, ноги крепкі. Ладишки нема, майже трошки тільки. Зрозуміло. Подивіться на те озеро.
Сань, ми піднялись в Піпіван. Було тяжко, але ми це зробили. Обсерваторія. Дуже круто. Іна, як було тяжко? Так, все-таки 11 кілометрів підйому. Сонця, що ти робиш? Розтягую. І що, це допомагає? Куличи? Да.
точно. Да, это возле Пилипович. Пилипович. Что скажешь? Ще щось скажеш? Не скажу. Вадима, що ти робиш? Проверяю мох болота, наскільки воно трасовина. Та ну давай тут перевіримо. Реально прогинается. Ты бы встал, тебя, наверное, по колено туда засосало. Да, я думаю, да. Оу. Дим, скажи, а что-то там таке вдали виднеется? Это наивысшая точка Украины. Пора померла. Класс. Диви, зараз велики наші грузити будуть. Зараз велики, які загрузити будуть наші. Це що, вже нас знайшли чи що? Вадим! Куда? Стой! Вадим! Ты убьёшь? Иди сюда! Миша, ты робишь? Чего? Из ума сошёл? Просто. Короче, по Франківську идем на вокзал. Может, тікаєш ты просто по Франківську тут от девчат? Ну, просто ці камери вже, інтерв'ю.
трохи піднадоїли, ну ладно.